Займатися тхеквондо Ганна Кондратєва почала у 2000 році. З тих самих пір вихованка спортивного товариства «Колос» під керівництвом свого тренера Максима Грабка впевнено крокує переможним шляхом. Все починалося з міських турнірів, потім у кар'єрі юної спортсменки відбулися й міжнародні старти. Практично в усіх змаганнях Ганна чи перемагала, чи була серед призерів. Ось і 2008 рік склався для неї досить вдало. Этот год был самый удачный в моей спортивной карьере, потому что я заняла бронзовую на чемпионате мира по студентам и вот Кубок Европы первое место. Вот. И все местные соревнования, там чемпионат Украины, Кубок Украины, тоже первое место. Щодо виступів у Москві, то у своїй ваговій категорії Ганна Кондратєва не мала жодних проблем. В моей весовой было 3 человека, мы работали по круговой системе. Первый бой был с Белоруссией, я выиграла за явным преимуществом 10-3, і второй бой з Росії, теж заявним преимуществом 9-2. Але ж не треба думати, що перемога Ганни була легкою. Протягом турніру вона отримала неприємну виробничу травму. Проте, не звертаючи уваги на біль, продовжувала виступ. В першому бою з Білорусі я вибила на лівій руці палець третій. От, і виходила вже з вибитим пальцем. Ну, третій. А з росіянкою вже як-то... Я или приняла удар, или ударила, что сломался четвертый палец, вот, сустав, откололась косточка. Наприкінці зустрічі спортсменка і її тренер отримали поздоровлення та подарунки від голови обласного спортивного товариства «Колос» Володимира Ведясова. Наразі відтепер Ганна Кондратєва – майстер спорту міжнародного класу. Але відпочивати на лаврах часу немає. Вже на початку наступного року на спортсменку чекає серія турнірів класу А, які пройдуть у Швеції, Бельгії та Німеччині.